Китаї розпочались випробування нового ударного гелікоптера, який на даний момент відомий під неофіційним індексом Z-21. Цей гелікоптер був помічений під час польотів над одним з аеродромів 602-го науково-дослідного інституту, який спеціалізується на розробці гелікоптерів різних типів. Наразі офіційної інформації про цю машину немає, проте джерела, близькі до дослідницького інституту, стверджують, що вона розроблена на основі гелікоптера Z-20. Експерти з США вважають, що новий китайський ударний гелікоптер є машиною важкого класу та прямим аналогом американського бойового гелікоптера «Апач». За їхніми словами, ця машина призначена для використання на більших дальностях та має більшу кількість ракетного озброєння, ніж наявні гелікоптери в Китаї. Свідки польоту нового гелікоптера зазначили, що на ньому відсутня гармата, але не виключається, що в майбутньому вона може бути встановлена. Також вони помітили на гелікоптері системи протидії та сповіщення про ракетну атаку зі змонтованими навколо ультрафіолетовими датчиками. Китайські користувачі також відзначили схожість кормової частини нового гелікоптера з транспортним гелікоптером Z-20, що підтверджує повідомлення про одну базу для обох машин. Використання у гелікоптері Z-21 двох двигунів WZ-10 потужністю 2678 кінських сил дозволить отримати неперевершені льотні характеристики. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!